На годинниках 8 про найголовніші події в Україні та світі розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби на сході. Ворог запекло обстрілював околиці хутора Вільний на Луганщині. Накривав вогнем з великокаліберних мінометів, гранатометів та зенітного комплексу. Двічі застосував протитанкові керовані ракети. Також упродовж доби окупанти били по опорних пунктах українських армійців біля Опитного, Красногорівки, Тарамчука і Гнутового. Зафіксовано 15 ворожих атак. За даними розвідки, 3 окупантів знищено, ще 2 поранено. Бойовики повернули Україні тіло бійця Сергія Проданюка. З 29 листопада армійця вважали зниклим безвісти після бою під Кримським. Напередодні на Луганщині після тривалих перемов російські окупанти в присутності представників ОБСЄ передали українській стороні тіло воїна. Відомо, що Сергій Проданюк загинув, відбиваючи напад диверсантів. В Україні протестували протикорабельний комплекс «Нептун» вітчизняного виробництва. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. Він доповів про успішні навчальні запуски крилатих ракет по морських цілях, що провели на одному з південних полігонів. «Нептун» розроблений київським конструкторським бюро «Луч». Дальність польоту ракет до 300 кілометрів. Вони здатні вражати наземні та морські цілі. Головне призначення комплексу – знищення кораблів противника. У Кропивницькому через прориви тепломережі зривається навчальний процес. Температура в класах однієї зі шкіл з листопада не перевищує 12 градусів. Дітям на уроках дозволяли сидіти у верхньому одязі, поїли теплим чаєм. Однак з настанням міцних холодів відправили на вимушені канікули. І лише після розголосу теплопостачальник почав ремонтні роботи. Це спецшкола номер 1 у Кропивницькому. Тут жодного учня. Через холоднечу в класах дітей відпустили на вимушені канікули. Ми знаходимося у класній кімнаті 4 класу, де навчаються діти. Зараз у нас тут на градуснику 13 градусів, як ви бачите. Діток у нас зараз немає, не відповідає санітарним нормам. З початком опалювального сезону в класах тепліше не стало. Директор розповідає, не раз зверталась і до теплопостачальника, і в міську раду. Ми вирішили з батьками, коли вже ми в понеділок прийшли і подивилися на термометри, тому що щодня ми подаємо температуру в управління освіти до міського голови. Всі вони про це знають і прийняли з батьками разом рішення про те, що треба трошки припинити навчальні заняття. Тепло в школу постачає приватне підприємство. Управління компанії на діалог не йшло і на телефонні дзвінки не відповідало. Однак після розголосу історії таки з'явилася ремонтна бригада. Я так на чашку, мені сказали копати, я копаю. У мерії про проблему знають, пояснюють, виною всьому за старі тепломережі. У нас існує зношеність інженерних мереж, досить така суттєва, як завжди, ну як по всій Україні. У випадку саме цього закладу проводилось при виявленні пориву, були проведені роботи по перепідключенню на іншу відку магістральних трубопроводів, тому був такий низький температурний режим. А зараз виконується саме безпосередньо на цій відці, на цьому відрізку теплових мереж, усувається порив. У школі ж вирішили, допоки температура в класах не відповідатиме нормі, дітей з канікул не повертатимуть. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Мерзнуть і мешканці однієї з багатоповерхівок Івано-Франківська, хоча й платять за тепло, якого не отримують. І це на додачу до чималих рахунків за світло, адже грітися багатьом доводиться електроприладами. У ситуації розбиралася Жанна Дучак. Настоящий льод, попробуйте, які холодні батареї. Температура у квартирі пенсіонерки Марії Михайлівни вище 11 градусів не піднімається вже кілька тижнів. Щоб не замерзнути, навіть спати лягає одягнена. Дві бутилки. Кладу тепла сорочка, футболка, хустка шерстяна і шерстяні носки. Це як я сплю. Одіяло, плед зверху. І все. Отак я накриваюся, так я сплю, бо просто інакше я не можу вам передати, як то холодно.
Мерзнуть і решта мешканців п'ятиповерхівки. Живуть тут в основному пенсіонери. Лідія Більська рятується допомогою електроприладів. Увімкнені вони майже цілодобово. Люди скаржаться, попри холодні батареї, рахунки за опалення приходять справно. Жовтень місяць я заплатила 900 гривень за жовтень місяць, ще 236, чи що я ще винна, то вже на листопад я вже написала, що 1200 я маю заплатити. За що? Проблеми з теплопостачанням у будинку вже не перший рік. Куди тільки не звертались, нарікають люди. Того року я прибувала туди, та я ходила і писала, і при три контролі ще було. Перевіряли, яка в мене температура. Весь час була 17. Ніхто з того нічого не робив. А цей рік опять тої самої. Ну скільки можна терпіти? Скажіть мені, будь ласка. У компанії, яка постачає у будинок тепло, твердять, нічим зарадити не можуть. Мовляв, це не їхня проблема. Свої послуги надають справно. Причина ж в аварійних внутрішніх мережах, а відповідає за них управляюча компанія, на балансі якої перебуває будівля. Про те, що труби давно треба міняти, тут погоджуються. Ось тільки зробити це мають самі мешканці. Це вже проблема, вже років 4 є наявна, але жильці думають, що це має зробити хтось, а не вони. А відповідно, чинне законодавство, люди повинні самі організуватися, зібрати збори, прийняти рішення і звернутися до відповідного управителя, аби проведені були ці ремонтні роботи. Ціна такого капремонту – майже 500 000 гривень. Зібрати такі кошти мешканці навряд чи зможуть. Тому все, що їм залишається – сподіватися, що зима цього року буде не дуже холодна. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Два військових американських літаки упали в море неподалік від берегів Японії. На борту було 7 людей. Одного вдалося знайти живим, інших шукають. Інцидент відбувся під час дозаправки винищувача у повітрі. Що саме спричинило аварію, наразі невідомо. За даними деяких американських ЗМІ, літаки могли просто зіткнутися в повітрі. Вирішальна стадія Брекзиту. Парламент Великої Британії перейшов до обговорення угоди щодо виходу з ЄС. Від рішення депутатів залежить, за яких умов відбудеться розлучення з Євросоюзом і чи відбудеться взагалі. Про перипетії британської політики – Світлана Чернецька. Уся увага прикута до британського парламенту. Через півтора року після референдуму Брекзит наближається до розв'язки. Уже з кількості присутніх на засіданні зрозуміло, обговорюється надважливе питання. По суті, від цих людей залежить доля країни. У депутатів є 5 днів на обговорення всіх «за» і «проти». Про всі нюанси щодо майбутнього Британії після Брекзиту зможуть розпитати відповідних міністрів. А історичне голосування відбудеться наступного вівторка. Більшість депутатів не схвалює угоди між Лондоном і Брюсселем, тож парламент може заблокувати вихід з ЄС. Цього Тереза Мей намагається не допустити. Що подумають про стан нашої демократії, якщо найголовнішим голосуванням в історії знехтують лише тому, що більшості депутатів не подобається його результат? Ми пообіцяли виконати волю людей, і якщо ми зрадимо своєму слову, вони більше не довірятимуть нам. Втім, уже очевидно, необхідної більшості в парламенті Тереза Мей немає. Адже угода з розлучення не подобається ані прихильникам, ані противникам Брекзиту. Першою нищівною поразкою для Мей стало голосування з претензією до уряду про зневагу до парламенту. Це сталося вперше в історії Британії. Депутати обурилися, що їм не надали повного тексту генпрокурора з юридичними висновками щодо Брекзиту. Прокурор наполягав, мовляв, це не в інтересах суспільства і розкриє державні таємниці. Однак депутати таки змусили уряд опублікувати весь текст. І міністри скорилися. Це символічне рішення парламенту, яке продемонструвало його силу і, відповідно, слабкість Терези Мей. Тож прогнозувати, чим закінчиться Брекзит, наразі ніхто не береться. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Величезну мапу Мертвого моря з поліетиленових пакетів створили в Непалі. Там небайдужі влаштували акцію на захист довкілля від забруднення пластиком і встановили рекорд. Їхній витвір визнали найбільшим у світі. Так учасники прагнули привернути увагу світу до екологічної проблеми. І наступна новина про людей, які дуже чекають на свята. Німецьке подружжя встановило вдома 316 різдвяних ялинок. Традиція прикрашати оселю якомога більшим розмаїттям святкових символів у цій родині існує вже давно. Але стільки дерев вдалося вмістити в помешканні лише цього року. Щоб встигнути до свята,
Господарі почали готуватися ще 15 серпня. Наступного року планують збільшити число різдвяних ялинок до 500. Тож нехай заповзяті німці стануть прикладом усім нам. Святкового вам настрою і гарного робочого дня. Наступний випуск новин вже о 9:00. Дякую, що ви з нами.